4-річна Кіра вже рік регулярно займається в центрі раннього втручання з психологом і логопедом. Дівчинка має проблеми зі здоров'ям. Заняття відбуваються саме в цьому кабінеті, де є необхідні іграшки та навчальні інструменти. Вона 2 роки вона прийшла, майже там не розмовляла. В неї трошки спастика, ну, якщо ви помітили, правої сторони, да, глазик у неї і щочка. Не можна так, що це раннє втручання, це така волшебна таблетка, що її випили, і дитина стала, ну, нормою. Ні, це такі маленькі шажочки, і ми маленькими шажочками йдемо до цілі. Займаємося з мілкою моторикою, артикуляційною, в неї покращилось мовлення, пам'ять, ну, якби розвиваємо це ще на стадії розвитку. Пам'ять, мислення, логічне мислення. Ой, тікає, давай ще. Оп, молодець, ще. Коли вже діти на виході з програми і в них є проблеми з мовленням, ми займаємося різними вправами там, для дихання, артикуляційною гімнастикою. За цим столиком ми займаємося більш з меншими дітками. Наприклад, з дівчинкою Кірою ми вчили кольори в різних ситуаціях. Називай, який? Червоний. Червоний. Це який кольор? Золотенький. Це синій. Синій. Як небо. 4-річна Кіра вже закінчує особисту програму в центрі раннього втручання. А от 2-річна Ніколь, яка досі не розмовляє, тільки починає. Зараз спеціалісти працюють над елементарними навичками дитини. Сьогодні на занятті ми з дівчинкою працювали над розвитком мілкої моторики. І також ми працюємо над тим, щоб дівчинка могла зосереджувати себе на якомусь певному предметі. Тому що ще місяць назад вона не могла сконцентрувати свою увагу, а постійно всі іграшки, предмети, вона просто їх розкидала. Зараз ми вчимо її просити «дай», і також ми вчимо її давати «на». «Дай мені який м'ячик? На м'ячик! Тепер на, Наташа. Давай. Давай ще там що? Завжди супроводжую, приходимо сюди, ми раз в неділю по четвергам. З характером у нас дівчина, тобто, треба ще підібрати до неї ключик, щоб все так нравилось їй. У школах та дитячому садку, які входять до складу освітнього комплексу Преображенської гімназії «Основа», є інклюзивні класи, тож малята, які займалися в цьому центрі, згодом матимуть змогу швидко адаптуватися до колективу однолітків. У власності гімназії є 2 автомобілі, тож дітей із особливими освітніми потребами можуть доставити до закладу. Фахівці центру обслуговують дітей жителів усіх територій Преображенської громади. Герман Дубінін, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.